кришували бізнес, збирали общак та вимагали неіснуючі борги. На Дніпропетровщині СБУ спільно з Нацполіцією і прокуратурою заскочили на гарячому двох кримінальних ватажків. Один з них засуджений до довічного ув'язнення, відбував покарання у колонії Кривого Рогу і там займався незаконними справами. Інший був на волі, але також не був законослухняним. Затримали правоохоронці і поплічників кримінальних авторитетів. У чому їх звинувачують та яке покарання світить – деталі у Вікторії Вахрушиної. Криворізький підприємець взяв у борг 10 тисяч зелених, але кредиторка вирішила стягнути гроші раніше і звернулася до кримінального авторитета. Його поплічники залякували потерпілого, погрожували фізичною розправою та вимагали вже не 10, а 30 тисяч. Чотирьох активних членів злочинного угруповання та їхнього ватажка затримали під час спецоперації. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, крім одного з яких суд відправив на домашній арешт. Але вже сьогодні нами подано апеляційну скаргу з метою відстояти позицію, що вказаній особі необхідно лише запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі з'ясували, зловмисників неодноразово притягували до кримінальної відповідальності за вчинення особливо тяжких злочинів. Під час обшуків в їхніх помешканнях правоохоронці вилучили великі суми грошей, вогнепальну зброю та паспорти іноземних держав. Очолював угруповання «Кримінальний авторитет», який вже понад 10 років відомий у кримінальних колах як «смотрящий за містом». За попередніми даними слідства, зловмисники спеціалізувалися на кришуванні бізнесу, збиранні общака і вимаганні неіснуючих боргів. У разі відмови боржників сплачувати за зобов'язаннями, до них застосовувалася тактика залякувань. Ще одного кримінального ватажка правоохоронці заскочили на гарячому в тюрмі Кривого Рогу. За свої злочини він відбував там довічне ув'язнення за вбивство. Зараз 55-річного чоловіка підозрюють у вимаганні грошей, організації азартних ігор та збиранні грошей до так званого злодійського общака. Здійснював примушування засуджених до прийняття участі в азартних іграх на гроші. З числа засуджених призначив собі довірених осіб, які виконували його вказівки. За результатами проведення слідчих розшукових дій нам вдалося задокументувати та зібрати достатньо доказів відносно вказаного авторитета та його встановлення та поширення злочинного впливу у виправній колонії. Правоохоронці провели 6 обшуків та вилучили чимало доказів незаконної діяльності кримінального ватажка. Зокрема, знайшли чорнові записи, банківські картки, на які надходили гроші, мобільні телефони, сім-карти та наркотики. За вчинення вказаного кримінального правопорушення, а саме поширення злочинного впливу, передбачено покарання у вигляді від 9 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або безстрокове, тобто особливо тяжкий злочин. Кримінальному ватажку повідомили про підозру. Зараз слідчі встановлюють всі обставини. Вірогідно, зловмисника переведуть до іншої виправної установи. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».